в нас є значна кількість кримінальних проваджень, в яких ми викликаємо і будемо здійснювати виклик народних депутатів. Я можу сказати, що учасниками є більше 30 народних депутатів, в яких ми будемо здійснювати їх допит і приймати рішення про надавати їхнім діям юридичний аналіз. Це не одне кримінальне провадження, це кілька кримінальних проваджень. В нас є підстави говорити, що можливо депутати мають відношення до нецільового використання державних коштів. І саме у такому кримінальному провадженні є найбільша кількість депутатів, які будуть викликані, і в яких в нас є запитання, чому саме таким чином, чому був такий механізм, який вони вчинили, використання бюджетних коштів.